вересні можна сказати, що знову ж таки почалася нова хвиля захворювання. Поступає від 12 до 18 пацієнтів за добу. Їхній стан на сьогоднішній день можна розцінювати як середньої важкості і близький до важкого. Пацієнтів, які перебувають на штучній вентиляції легень, чи потребують СІПАП підтримки кисневої, на даний час відділення немає. З 53 пацієнтів, які знаходяться в відділенні на лікуванні, тільки 17 мають повний курс вакцинації. І тільки троє мають третю бустерну дозу вакцини, відповідно, перебіг в них на порядок легший. Решта пацієнтів – це пацієнти старшого віку, і перебіг захворювання в них є близький до важкого. Мають ураження легеневої тканини і мають супутні захворювання, тромбоемболії легеневих артерій, мають ураження кишківника тромботичне, мають також ускладнені інсультами. Є п'ятеро пацієнтів, які знаходяться з ускладненням інсультом після захворювання на коронавірусну хворобу. Це є нежить, це є першіння в горлі, це є осиплість голосу, може бути покашлювання, але більша частина людей скаржиться все-таки на ураження шлунково-кишкового тракту. Це є нудоти, це є зниження апетиту і можуть бути короткотривалі проноси. Знову ж таки, температура може бути в районі від 37,5 до 40 градусів, в залежності від того, як людина має реактивність організму. Ось, а ускладнення на сьогоднішній день, можна сказати, що вони на порядок є легші. Все-таки більша частина є пацієнтів у нас вакцинована, тому вони хворіють коротше, вони хворіють легше і одужують швидше. Війна внесла свої корективи і трошечки розслабила нас в питанні профілактики коронавірусної хвороби. Багато хто ходить без маски, масковий режим, про дистанцію, про знезараження рук забулося. Хочеться нагадати все-таки, що це є номер один. Основне – це є попереднє захворювання.